Далі поговоримо про те, що відбувається у тимчасово окупованому Енергодарі на Запоріжжі, яка ситуація і у місті, і на атомній станції. Про це поговоримо із Іваном Самодюком, заступником міського голови Енергодара. Пане Іване, я вам дуже вдячний за те, що ви доєдналися до нашого ефіру. Слава Україні! Героям слава! Розкажіть нам, будь ласка, яка ж все-таки ситуація на атомній станції? Чи от продовжується терор по відношенню до співробітників? Ну, терор чи не терор, але примушування до заключення, до підписання контрактів з Росатомом, воно продовжується. Тобто тиск іде постійний і він не припиняється. Зменшилась кількість співробітників, яких кидають на підвали в котівні, але так чи інакше, час від часу такі випадки продовжуються. Тобто продовжують викрадати людей? Навіть якщо і не викрадати, то просто арештовувати і проводити з ними роботу в слідчому ізоляторі. А щодо таких репресій у самому місті, продовжуються вони чи ні? По відношенню вони, вони продовжуються. Йде ротація співробітників ФСБ і дуже багато мешканців знову і знову потрапляють на обробку в камери. Тому вона не припинялась, вона не припиняється. Не припиняються обшуки, не припиняється мародерство, воно продовжується. Можливо, з меншою інтервалами, з меншою інтенсивністю, але вони не припинялися і не припиняються. Я знаю, що ви теж були більше року в полоні. Розкажіть, будь ласка, от взагалі, в яких умовах там тримають людей і яка взагалі мета от таких от викрадень? Менше року, 11 місяців неповних. Тримають в умовах, яких не завжди нормальні люди можуть тримати тварин. Тому людським умовам це не називати. Багатьох ламають до того, що вони не виживають. По-різному доводиться. Когось за тиждень-два випускають, когось тримають більше року вже. Є такі випадки, коли тримають більше року. Нам відомі факти, коли вже ми точно знаємо, що наші містяни не повернуться, тому що їх вбили в котівнях. Чи багато таких випадків? На сьогодні ми знаємо до десятка таких випадків про людей, наших мешканців, патріотів, які не повернуться з котівень, як з міста, так з місць утримання, які біля міста, також тих, яких затримали при спробі виїхати через Крим. А розкажіть про... Продовжуйте, будь ласка. Це наразі та інформація, якою ми володіємо на сьогодні. Але ще дуже багато людей, місце знаходження яких невідомо до сьогоднішнього дня. А яка ситуація от в самому місті? Чи готуються окупанти зараз до оборони? Ну, перш за все, ми знаємо, що кількість зброї, техніки, живої сили значно побільшала, як на території самої атомної станції, як на території поза станцією в межах міста, так на території навколо міста. Значно збільшена кількість укріплень, кількість зброї, споруди фортифікаційні будуються. Навіть в самому місті вже почали робити бетонні перешкоди для того, щоб заважати переміщенню по місту. Я побачив інформацію в різних джерелах про те, що от в місті почастішали випадки, люди труяться російським алкоголем. Що вам про це відомо? Нам відомо, що сьогодні як мінімум два випадки смертельних випадків вже є причиною отруєння алкоголем. Дуже багато неякісного алкоголю завозяться в продукції, дуже багато скарг на якість медикаментів, які значно відрізняються від тих, які були у нас до війни. Тому є нарікання на якість і продуктів харчування, і алкоголю, і медикаментів. Не можу вас не спитати, а чи багато людей зараз от в місті, які готові співпрацювати з окупантами? Я можу навести цифри із категорій населення. Із 511 педагогів, у нас 11, які пішли навчати за російськими програмами в школи. Із 224 осіб місцевого самоврядування, службовців, 3 особи пішли працювати в органи влади до росіян.
Є ті, що співпрацюють, є ті, що допомагають ворогу переслідувати наших патріотів, навіть не за гроші, а з власного бажання. Але більшість міста патріотично налаштовано. Нещодавно спілкувався з Іваном Федоровим, мером Мелітополя, і він казав, що от колаборанти починають тікати з міста. Яка ситуація в Енергодарі? Тікають чи ні? Так, тікають. Багато хто виїхали, вже знайшли собі житло на території Російської Федерації. Багато хто відправив свої сім'ї і пожитки переправляють. І в цілому ми рахуємо, що більшість колаборантів вже не сумніваються, що найближчими якби часами місто буде звільнено нашими збройними силами. А щодо от військових росіян, вони вивозять, вони теж намагаються тікати? Ну, військові не можуть тікати, тому що це називається дезертирство, але настрої є, вони помічаються, навіть деякі з них, до яких приїжджали сім'ї, то цього вже немає. Вони напружені і, звичайно, що вони також очікують якби ситуації не кращої для них. А ротація відбувається військових? Ну, відбувається ротація військових, але ті, хто живуть в місті і працюють, вони більше спостерігають за ротацією спецслужб, які працюють, які займаються катуваннями, які займаються переслідуваннями мешканців. Тому там замітна і відстежується ротація. Певно, що і військові також рятуються. От ви вже зазначили, що декілька вчителів все-таки співпрацюють з росіянами. А як взагалі от проходить навчальний процес в школах? Із 10 шкіл працює сьогодні 3 школи. І якщо в них навчається сьогодні від 150 до 200 учнів. Це школи, в яких навчалось 1000-1200 дітей. Загалом із 5,5 тисяч дітей в школах по російським програмам, в цих 3 школах, сьогодні навчається, ходить на заняття 500 учнів. Примусово намагаються заставляти ходити дітей до школи? Ну, якби ми не бачимо якби примусового якби примусу для навчання, але на тиск на батьків, на їх оцінку лояльності до влади, звичайно, це якби впливає. Не можу вас не спитати про примусову паспортизацію. Чи відбувається вона, чи продовжується вона в місті? Продовжується, постійно продовжується. Йде тиск на працівників атомної станції, аби вони брали паспорти російські. Йде тиск на мешканців міста. І цей тиск відбічають всі, у кого немає російського паспорта. Це небезпечно переміщатись між населеними пунктами без російського паспорта. Практично соціальна допомога, медична допомога для тих, у кого немає російського паспорту, вже є проблематичною. І якби приспонукання до того, що потрібно обов'язково брати російський паспорт. А розкажіть, будь ласка, про гуманітарну ситуацію в самому місті. От яка ситуація із медикаментами, з продуктами? Тільки, будь ласка, коротко, у нас менше одної хвилини. Вона не є критичною, тобто є медикаменти, є продукти, ціни на продукти значно вищі, ніж на нашій українській території, значно вищі, ніж на території Російської Федерації. Медикаменти є також в обмеженому асортименті, але якість їх визиває сумніви і якби нарікання серйозні. Пане Іване, я вам дуже вдячний за цю розмову, за те, що ви знайшли можливість доєднатися до нашого ефіру. Гарного вам вечора. Це був Іван Самойдюк, заступник міського голови Енергодара.